Будинок Тетяни Носенко розташований приблизно в 20 метрах від епіцентру вибуху. Жінка каже, цієї ночі вирішила переночувати в подруги. Побачила свій будинок лише вранці. Я як зомбірована була. Навіть я не знаю. Я не плакала, нічого. Я так оце стояла і все. Шоковий стан. Шоковий стан. Та ну, криша ж, бачите, вікна, хаті там. Все подставало, повалилось. От вікон там і все. Ну, в общем, немає нічого хорошого. Повибувала шибки в хаті Ольги Іванівни. Жінка мешкає тут разом із сином. З самого ранку родина забуває вікна фанерою. Ми прокинулися від страшного свисту, від страшного зриву такого. І страшним переляком, звісно. Худоба, нічого, просто як сараї вікна вибили, вони повилітали. Вони чогось повилітали, це одне. А собака дуже гавкає, дуже перелякана. Ну, я думаю, що так, як і ми все. Вибігли, знаємо, що не можна зразу вибігати, хто його знає, як воно. Ну, проте спочатку думаю, може хто горить, може хто де що. Зразу почала, звісно, телефон. І у нас тут ось за пам'ятником постраждав будинок. Пошкоджень зазнав і місцевий будинок культури. В ньому повибувало шибки. Вибуховою хвилею та уламками від ворожої ракети зруйновано меморіал жертвам Голодомору та загиблим воїнам Другої світової війни. 8 будинків пошкодили. Вікна, двері, також покрівлі дахів. Загиблі постраждали? На щастя, загиблих, пострадалих, ранених немає. І вже зранку люди телефонували в поліцію на 102, подавали заяви, і громада відреагувала, надала будівельні матеріали для заклеєння вікон і плівки, і USB. Відновлювати пошкоджений меморіал планують вже після перемоги, зазначила Олена Світлицька. Життя продовжується. Хай війна закінчується швидше. Перемога, щоб була. І що робити? Жити треба. Якось надо. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.